Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, студія «Обозрівателя». Ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні говоримо з Олександром Мусієнком, головою Центру військово-правових досліджень. Добрий день, пане Олександре. Добрий день. Не встигли українці розчаруватися загалом насправді цілком позитивними результатами останнього «Рамштайну», як німці з американцями вирішили нас ще й втішити і перестали тягнути леопарда за хвіст, ще й абрамсів згори насипали. З вашої точки зору, може, ламання Шольца було, зрештою, нам лише на користь? Можна так сказати, тому що, якщо ми подивимося, то рішення затягування от Німеччини, воно призвело, зокрема, і до того, що все ж таки активізувалися Сполучені Штати і заявили про те, що вони надають танки «Абрамс». І, зрештою, надають у кількості 31 одиницю. Хтось може сказати, що це мало і недостатньо. Недостатньо, звичайно, якщо ми говоримо тільки про 31 танк. Але якщо ми говоримо про прецедент і сам факт початку їх постачання і ухвалення такого рішення, воно надзвичайно важливе. Бо до чого це все призвело? Це призвело до того, що ми бачимо позитивне рішення, схвалено Німеччиною, як наслідок розблокована процедура реекспорту і передачі танків «Леопард» країнами Європейського Союзу, країнами НАТО, які мають і експлуатують ці танки. І ми вже говоримо, вже фактично повідомлення з німецької сторони, що тільки німецьких танків «Леопард-2» різних модифікацій і А6, і А5 може бути понад 100 поставлено в Україні. Там є різний період, звичайно, постачання їх, починаючи з кінця березня і далі. Але разом з тим ми вже говоримо про таке число. Додайте до цього 31 американський танк. Ми можемо до цього вже додавати ще 14 челенджерів. А плюс, якщо ми додамо ще й Т-72 чи танки ПТ-91 «Тварди», які модернізуються в Польщі, або які обіцяє поставити Чехія і вже долучається Словаччина до цього, ми вже можемо говорити про те, що сумарно ми десь можемо вийти на кількість 180-190 танків, а можливо навіть назбирати до 200. Ну, знову ж таки, це залежить від того, наскільки Сполучені Штати нададуть додаткові «Абрамси», чи будуть вони готові надати цього року в найближчій перспективі ще додаткові 30 одиниць. Ну, але в будь-якому випадку я погоджуюсь, що вийшло так, що ось це затягування склалося навіть нам більше на користь, ніж, скажімо, передача одноосібно німеччиної танків, чи рішення про передачу німеччиною. Зрештою, рішення то ухвалено, але, знову-таки, це, скажімо так, дали добро. Психологічно це дуже добре, це перейшли чергову червону лінію, яку окреслили росіяни. Але коли ці танки опиняться в Україні, головне на фронті? Якщо ми говоримо про час, найбільше, про що говорять наші партнери і що розуміють наші військові, це чому потрібен час і для чого він потрібен. Зовсім, в принципі, не для логістики чи розгортання якихось ремонтних баз, тому що навряд чи вони в найближчій перспективі будуть розгорнуті в Україні. Ці бази, вони є в Польщі. І, скоріш за все, там буде здійснюватися їх обслуговування і ремонт цих танків. Мова йде про навчання. І от, в принципі, навчання, загалом процедура навчань, яка є програми для екіпажів танків, наприклад, на «Леопард», вони складають в середньому десь місяць-півтора. Це мінімальний строк для тих, хто має вже досвід. І, звичайно, що от якраз для того, аби забезпечити навчання наших підрозділів, забезпечити наші екіпажі, да, щоб вони поїхали, щоб вони відпрацювали, а в подальшому і злагодження цих підрозділів, щоб вони взаємодіяли між собою, бо танки мають взаємодіяти в загальновійськовому бою із артилерією, мають взаємодіяти з піхотою, мають взаємодіяти з командуванням, для того, щоб, по-перше, зрозуміти всі можливості танка, якщо мова йде про «Леопард», зрозуміти, яким чином здійснюється керування, наведення, постріли і так далі, всі його можливості вивчити. Друге, щоб провести ось це злагодження. В ідеалі, звичайно, щоб ці підрозділи, які вже навчаються українські, інші в країнах-членах НАТО,
Вони вже навчалися разом з нашими підрозділами, які будуть освоювати ці танки, і вже проходили злагодження там. Сподіваюсь, що, можливо, так і буде. Далі вже це рішення технічне, яке буде обговорюватися. Але саме з цим пов'язано і, ну, перші поставки, які озвучуються, вони можуть бути здійснені в Україні, в Україну наприкінці березня. Це, принаймні, офіційна, одна із офіційних заяв міністра оборони Німеччини Пісторіуса. Тому десь на ці терміни і орієнтуємося. Щодо Абрамсів, я думаю, що там дещо довші терміни можливі. Скоріше за все, так і буде довші. Питання, яке в нас задають нечасто, з зрозумілих причин. Техніка – це чудово, але чи зможемо ми забезпечити належну кількість екіпажів, враховуючи, що ми вже 11 місяців протистоїмо відкритій агресії, ми втратили багато бійців, і, зокрема, фахівців, які можуть працювати на цій техніці? Це дійсно хороше, правильне, професійне питання, тому що треба розуміти, що, вочевидь, ми можемо допускати, що люди, які їдуть на навчання, це не ті, хто зараз, кого зараз мобілізували, і хто, наприклад, 20 чи 25 років тому дійсно готувався на танкіста чи навідника, але після того, скажімо, якоїсь великої практики чи досвіду не мали. І зрозуміло, що мова йде, скоріш за все, про підготовлені екіпажі, знову ж таки, для того, щоб зменшити період, який потрібен на навчання, і пришвидшити постачання танків. Ну, вирішують цю ситуацію тим, що, розумієте, перший момент, який я скажу, він банальний, але він логічний, тому що в нас просто немає іншого виходу. Ну, ми в таких умовах, що ми не можемо інакше, окрім як шукати екіпажі, окрім як відправляти їх на підготовку. Власне кажучи, це розуміють і наші партнери, і чому мова йде про те, що нам одразу, ймовірніше, і не поставлять 112 танків чи 100 танків, а мова йде про те, що 14, ще 14 і так далі, і ось так по роті намагатися забезпечувати і дійти до цього числа. Ну, тому що якраз є розуміння, що потрібні люди. Але зараз іде активно, наскільки я знаю, зі своїх джерел, активно шукають от людей, якраз які вже готові, які повні ентузіазму їхати і навчатися. Тому просто у нас немає іншого виходу, як шукати людей, відправляти їх на навчання, і, в принципі, вони є. Ця ставка на бронетехніку, не лише танки, а й БМП на кшталт Бредлі, Мардера, означає, що йде підготовка до прориву на півдні, де умови найкращі для застосування бронетехніки, бо там степ і не такий урбанізований, як на Донбасі. Я думаю, що так, тому що нам про це і обережно, так знаєте, в своїх заявах натякають наші партнери. І з різних джерел ця інформація надходить із західних ЗМІ, і від аналітиків, і від урядових джерел, і зрештою з Пентагону. Давайте ми подивимося, що за результатами фактично Рамштайну 20 січня був ряд заяв, які прозвучали якраз з Пентагону, про те, що, по-перше, вони радять Україні не поспішати з контрнаступом, дочекавшись якраз вишколу українських бійців і техніки. І друге, ось ці заяви, про які повідомлялося, що так обережно, що, можливо, варто і доведеться навіть від Бахмуту відходити, щоб зберегти сили і резерви. Для чого зберегти? Абсолютно вірно, для задіювання їх в майбутньому на півдні, для деокупації там, де, як вважають наші партнери, я думаю, що багато хто вважає про це так само в Україні і в нашому командуванні, є шанси і перспективи для того, щоб здійснити ось той самий прорив і використати бронетехніку найефективніше і досягти якраз те, про що говорив генерал Мільний якраз на прес-конференції після Рамштайну, тактичних і, можливо, оперативних успіхів. Так, а це означає, що є можливості прориватися на Мелітополь і далі, і оперативні успіхи, це можливо навіть розрізати повноцінно російське угруповання військ там і продовжити наступальні дії. Ось мені здається, що скоріш за все для цього, хоча коли звучали заяви і коли говорили про схід, про спочатку про постачання бронетехніки без танків, то говорилося і звучало про те, що треба стримати ворога і на сході, і ця техніка стане на годі і там. Ну, дійшло, і мова йшла про Бредлі, і мова йшла про страйкери. Очевидно, я не думаю, що хтось із західних стратегів буде нам говорити про те, що ви використаєте танки
і для того, аби зупиняти атаки ворога на сході? Скоріше за все, що ні. З іншого боку, є заява ГУР про те, що і для власного наступу, і для стримування росіян нам насамперед потрібна далекобійна артилерія і ракети, здатні вражати цілі в 100 кілометрах від фронту і далі. Невже союзники це розуміють гірше за нас і чому тоді тягнуть? А давайте ми подивимося, ми кожен етап проходили з таким певним затягуванням в наданні зброї Україні. І з кожним етапом ми стикалися з тим, що роздумували, що приймали рішення, що обговорювали. Подивіться, скільки обговорень у Бундестазі займали рішення про надання танків Україні, скільки в них дискусій йшло, політичних, медійних, експертних і так далі. З одного боку, мабуть, це особливість демократії, де треба здобути все ж таки консенсус. Це раз, всередині країни. З іншого боку, де треба здобути консенсус, це як мінімум в певному клубі держав, нехай якщо не про весь Рамштайн йдеться, то про провідні держави, які перебувають там, на складах яких є боєприпаси, снаряди і необхідне озброєння, які вони мають передати. Тому що ми побачили приклад гепардів, от він класичний. Як хороше рішення про передачу зеніток Україні, які потрібно, воно забуксувало з технічних причин, що шукали, а де ж взяти велику кількість запасів якраз боєприпасів. Так, стрільно до них для того, щоб вони могли бути застосовані. Тому це перший момент. Друге. Все ж таки ніхто не забирав дискусії про ось ті червоні лінії, чи так, скажімо, що може призвести до ескалації, чи не призвести. Вони досі тривають. Я маю на увазі, ну яка ескалація? Треба говорити відверто, це розмови про те, чи може Путін застосувати тактичну ядерну зброю чи ні. На Заході про це все ж вони говорять, вони десь обговорюють, пишуть про це і так далі. Ось із цими моментами, але... Розумієте, ну воно ж загалом теж, якщо ми говоримо про те, що зброя надається Україні, як говорилося раніше, під конкретні операції і під заходи, які можна бути вжиті на полі бою, то, наприклад, ну як ми можемо говорити про надання бронетехніки і танків без підтримки з повітря або без підтримки далекобійної артилерії? Наприклад, якщо Сполучені Штати надають і вони розуміють, у них класично є, наприклад, доктрина «Airland Battle», яка передбачає, що вам дійсно потрібна сухопутна складова, але її потрібно підтримати з повітря. І, в принципі, вони на це вчилися, вони це розуміють. Ясна річ, що якщо вони говорять про те, що ми вам надаємо техніку і хочемо, щоб ви пройшли лінію Мелітополь-Бердянськ, ну, наприклад, умовно, успішно, і розгромили ворога там, то буде природнє питання, а під це от сухопутна складова є, а підтримка з повітря, а далекобійні ракети, а як би ви самі воювали в цій ситуації, ви би не хотіли підтримки цієї? І тому мені здається, зверніть увагу, що зараз після танків почалися дискусії все активніше з різних джерел поширюватися про авіацію. Вони неспроста, я думаю, пішли, тому що... Можливо, це може стати наступним етапом. Або далекобійні ракети атаки МЕС, про які говорилось давно, або, власне кажучи, ті ж F-16, про які, ну, скажімо так, українське командування повітряних сил не сказало прямо, що це F-16. Ну, можна допустити, що мова йде саме про них. Ну, речник казав. Я хотів би, враховуючи сьогоднішню ракетну атаку, вона засвідчила, що нам все ще потрібні засоби ППО. Нам пообіцяли 3 батареї «Петріот». Питання в тому, а чи не перебільшуємо ми можливості «Петріотів»? Я думаю, що історія з «Петріотами» – це, я прекрасно розумію, звідки вона походить. Це виключно рішення, яке спрямовано на протидію, тому що Іран, можливо, може поставити балістичні ракети в Росію, і треба хоч чимось нам відбиватися. Бо за як ми розуміємо, що, і про це говорили наші повітряні сили, що ми маємо обмежені доволі такі арсенали, щоб протидіяти саме загрозам балістичним, було тому так активно говорилося про «Петріоти», і важить, що говорилося про «Петріот» модифікації ПАК-3, який якраз здатний протидіяти саме балістичним ракетам. Зрештою, ми можемо сказати, що десь 1,5-2 батареї це буде. Чому я кажу 1,5? Тому що одну батарею точно США засвідчили.
Нідерланди говорили про Петріот, але потім сказали, що мова йде про дві пускові установки. Тобто, якщо так, це не батарея, ну це менше. Але теж ПАК-3 здатні збивати балістичні. І німецька, яка наймовірніше, це ПАК-2, яка ну, має менше. Вона може, її можна застосовувати проти балістичних, але в неї коефіцієнт 40-50%, натомість у третьої модифікації 80%. Ну, давайте так, якщо ми скажемо, чи достатньо цього, щоб закрити повітряний простір над Україною, звичайно, ні. Але ні, гарантії з перекриття всього простору 100% не дає жодна, по-моєму, система. Не дає жодна, абсолютно вірно, я з вами погоджуюсь, це раз. По-друге, ну, а я вважаю, що це, попереду, це дуже хороший прецедент для нас, тому що, чому, розумієте, ми знову ж таки підходимо до питань, зрештою, більш-менш комплексно, бо я хочу повернути до Рамштайну жовтня 2022 року, коли почався черговий виток ось цього ракетного терору після 10 жовтня, тоді генерал Міллі, і він так само виходив на брифінг і сказав про те, що США будуть допомагати Україні створити багатоешелоновану цільову систему протиповітряної оборони. Це означає засоби ближнього радіусу дії, середнього і дальнього. Петріот якраз відноситься до останнього, до дальнього. Тому мені здається, що ми просто йдемо за такою комплексною цільовою програмою, а далі вже залежить від ресурсів, від можливостей того, що конкретно на даному етапі можуть забезпечити наші партнери. І мова йде про НАСАМСи, про Петріоти. Зрештою, я вважаю, що це добре. Перебільшувати можливості жодної зброї не доводиться, тому що, ну, вона 100% жодна не виключає захисту від загроз, але це доволі таки хороше посилення наших спроможностей. Ви казали про іранські балістичні ракети, але ж є і російські, власне, найгучніші ці терористичні удари по Кременчуку і по Дніпру були зроблені саме балістичними ракетами. Як виявилося, ми її взагалі не можемо їм протидіяти. Єдине, що, можливо, вони не такі точні, як крилаті. От в цій хвилі вони взагалі балістичні ракети не використовували. Тобто тут не треба чекати, так розумію, на іранські постачання. Тут є проблеми з нинішнім, з тим арсеналом, який є в Росії. Бачите, так, я погоджуюсь, але треба інше сказати, що якщо подивитися статистику, тих же К-22 в не такій великій кількості було використано, да, якщо ми говоримо про Кременчук і Дніпро, на жаль, це призвело до жахливих трагедій. Ми знаємо, там торговий центр, там житловий будинок. А чому говорилося про іранські і чому так? Тому що, ну, скажу так, розумієте, це додатковий тип загроз і викликів, з яким ми ще не стикалися. І були висновки деяких фахівців, які прогнозували, що ці ракети середньої дальності, вони можуть бути кращі навіть за російські «Іскандери» в своїй ефективності. Є такі підстави вважати. Тому про це говорилося і плюс – говорилося про те, що, знову ж таки, була заява тоді командування повітряних сил, тоді речник говорив, що ці ракети можуть розташувати в Білорусі, так, поблизу до кордонів, і вони будуть досить активно наносити удар. Тому я думаю, що в першу чергу, моя думка, що в першу чергу нам Сполучені Штати давали як, бодай щось, щоб дати якусь підтримку в протидії саме цим загрозам. Повертаючись до літаків, Шольц от буквально напередодні заявив, що вони домовилися з Байденом, тобто це не лише позиція Німеччини, що штурмовиків не буде. Ну, по-перше, ми вже знаємо Шольца по танки, так би мовити, історії. І до того ж, міністр закордонних справ Кулеба сказав, що питання взято до роботи, і Блумберг вже от нещодавно підтвердив, що йдеться, ну, як кажуть, ця справа на столі. То, може, йшлося про, все-таки, про штурмовики, але не німецькі, не американські? Ну, якщо ми говоримо про літаки і про те, що взагалі, скоріш за все, ну, скажімо так, про те, що найефективніше було би і найкраще. З точки зору наявності запчастин, в першу чергу, самих літаків, запчастин до них, обслуговування ракет і всіх необхідних боєприпасів, звичайно, найкраще тут F-16, вони поза конкуренцією. Подобається це комусь чи ні, жодним чином не применшуючи можливості того ж Гріпена шведського, який досить добре підходить до експлуатації в наших умовах, так, але він має менше можливостей в цих складових, які я перелічив.
Наступний момент це... Це, власне, просто для, щоб для пояснення, це як з леопардом, бо леопард є поширеною, так би мовити, моделлю і використовується різними країнами, їх просто більше навіть, і не кажучи вже про ремонтну базу. Абсолютно. Тому звичайно, що з цих міркувань, ну і в ефективності, звичайно, самого літака, в його надійності, з цих міркувань і йшла мова про F-16. Зрештою, у нас в Україні є візія розвитку повітряних сил України, затверджена до 2035 року. Вона затверджувалася ще до повномасштабного вторгнення, але зрештою, основні акценти робилися саме на такі типи літаків, що ми би хотіли переозброюватися до 2035 року. Було розуміння, що міг і ІСУ нам уже не світять, а їх ресурс буде вичерпуватися, не можна вже його буде продовжувати, тому треба переходити. І говорилося саме про плани на ці літаки. На сьогодні, наскільки я розумію, дискусії продовжуються і тривають щодо типу і моделі, яка може бути. Але з того, що лунає найчастіше, принаймні, в експертних колах на Заході, вони з аналітиків і військових, мова ну дуже часто йде саме про F-16. Тобто, ну, я допускаю, що, скоріш за все, саме про них. Про штурмовики, якщо говорити, була думка про те, що Україні, звичайно, було б непогано підсилитись тими ж, нехай не дуже новими, але добре себе зарекомендувавшими А-10 штурмовиками, які досі перебувають на озброєнні Сполучених Штатів, незважаючи на те, що їм багато років. Ну, звичайно, це ідеально, якщо у вас є штурмовик і літак, який прикриває штурмовик при виконанні ударів по наземним цілям, по тій же техніці чи іншим військовим об'єктам ворога, ну, це ідеальний варіант. Чи буде саме так, поки що є сумніви, але ті ж F-16, вони дають можливість підвішувати ракети повітря-земля, які відпрацьовують по наземним цілям, і, можливо, навіть не потрібні ті ж самі А-10, можна обмежитися лише F-16. Ось про це зараз йдуть активно дискусії. Тобто ключове ж насправді, і це прозвучало у промові президента Байдена, коли він оголошував про танки. Він сказав про те, що Україна має бути готова і в подальшому, не тільки зараз, в оперативні потреби, які є на фронті, а й в подальшому гарантувати свою безпеку. Так, якщо ми говоримо про подальше, то щонайменше середньострокова перспектива, я вже не кажу про візію до 2035 року, ми повинні думати наперед, а що буде далі? Ми візьмемо «Гріпени» чи ми візьмемо інші літаки, до яких будуть проблеми виникати з їх випуском, чи перевипуском, чи ремонтом і так далі. Ну, тобто, ми ж трошечки повинні і наперед думати, виходити. Враховуючи історію з танками, скільки, на вашу думку, піде часу на уламування союзників щодо літаків? Ви знаєте, що союзниками про літаки говорять з літа минулого року, насправді. Дискусії почалися в липні-серпні 2022 року. Тобто вони вже тривають десь півроку точно. Ну, я думаю, що хочеться вірити, що після танків і бронетехніки, ну, куди ж далі? Наступний етап – це тільки авіаційний. Ну, і тому думаю, що десь принаймні місяць-два, і сподіваюся, що такі рішення, вони принаймні розуміння, який тип літака, в які терміни і так далі, це питання буде вирішено. Ну, але, знову ж таки, знаєте, тут можна прогнозувати і говорити про те, що зараз буде місяць-два, а може статися так, що рішення буде прийнято через 2-3 тижні. Чому я так кажу? Тому що були прецеденти. Бо коли тиждень-два тому була делегація Сполучених Штатів, зокрема, із Пентагону в Києві, говорилося про те, що Абрамси в Україні не буде. І що вони складні для обслуговування, там логістика, навчання тощо. Що сталося за два тижні? Ну, так. Шольц прийшов на допомогу. Але питання, якщо от ухвалять рішення, скільки може пройти часу від ухвалення рішення до постачання, власне? Потрапляння. Тут залежить від того, чи тому що інформація є різна. Є інформація про те, що українські екіпажі вже могли приступити до ознайомлення і навіть до навчальних польотів на таких літаках, бо рішення ж про виділення коштів так само було ухвалено в США попереднього минулого року. І так само повітряні сили заявляли про те, що вони сформували вже команди, які мають проходити навчання.
Тому, але невідомо, чи вони вже розпочали, чи їм потрібен буде час розпочати. Це в цьому є різниця по часовим рамкам постачання. Тому що якщо вони вже розпочали з минулого року перші свої тренувальні польоти, то можемо допускати, що до кінця року, можливо, і ці літаки вже би з'явилися в Україні. Якщо цього не відбувалося, ну, то це може відбутися, мабуть, уже на наступний рік. Це такі, ну, є, скажімо так, є оптимістичні прогнози, які говорять, що ви можете підготувати за 2-3-4 місяці досвідченого пілота на F-16, але давайте виходити з того, що говорять американці. Вони кажуть, що потрібно мінімум півроку. Це мінімум півроку на таку підготовку. Ну і плюс всі процедури, ми розуміємо, їх переправлення, логістика і так далі. Тому, якщо цього року з'являться в Україні, я вважаю, що це досить хороший, позитивний і оптимістичний результат був би. Ну, ви розумієте, що чому ми задаємо ці питання, тому що, знаєте, є таке українське прислів'я, поки сонце зійде, роса очі виїсть. Кожен день ЗСУ втрачає бійців, втрачає найкращих бійців. І навіть якщо ми кажемо про місяці, як у випадку з танками, то це цілком для людей на полі бою перетворюється на вічність фактично. Я прекрасно розумію, але ну, я це все прекрасно розумію і розділяю вашу точку зору, але реалії такі, ви знаєте, от як з патріотами були, нам сказали 5-6 місяців потрібно мінімально, так? Але все ж таки провели перемовини, домовили, що зрештою це можливо за 3 місяці. Ну, знову ж таки, це 3 місяці, так? Але все одно менше, ніж на 2. Так само по будь-якій техніці робиться все можливе, щоб це пришвидшити, але є ось ці об'єктивні реалії. Є багато моментів, ви знаєте, наприклад, чому українські підрозділи, які навчаються з минулого року на полігонах країн НАТО, не могли освоїти ці танки? Ну, от умовно кажучи, чому не була передбачена програма, чому не робилося вже це тоді, і чому не надавалося можливості тоді це робити? Таких питань вони є, звичайно. Але на сьогоднішній день ось реалії такі, що пришвидшити аж так, щоб це було з дня на день чи там на наступний тиждень, досить важко, просто неможливо. Знаєте, мені нагадує історію таку, вона може анекдот, але ну, сам Яковлєв, конструктор, розповідав колись під час Другої світової, його викликав Сталін і ну, ставив завдання зробити літак певних характеристик. І запитав, коли вони зможуть йому надати результат. І той, значить, каже, ну от якщо в американці з їхньою базою і всім іншим, ну, можна було б зробити там, по-моєму, за 3-4 місяці, я сказав. А Сталін, каже, подивився на мене і запитав, а хіба ви американець? Знаєте, коли в нас є така радянська ще звичка, коли, знаєте, технічно має бути так і так, вони кажуть, ні, нам треба ще швидше і так далі. Ну, воно є, звичайно, ми це розуміємо, але знову ж таки, ми теж маємо розуміти, ви знаєте, є аналітика американська, яка свідчить про те, що деякі танкові екіпажі, які готувалися досить швидко, вони використовують лише 60% потужності того ж Абрамса. Ну, це подібно, знаєте, можна порівняти, звичайно, із тим, що ви можете використовувати якийсь пристрій, навіть телефон, сучасний смартфон. Він вам слугує, ви можете телефонувати, можете відповідати, але ви не використовуєте в повній мірі те, за що ви заплатили, і те, що для вас виготовили, і весь потенціал. І от про це йде мова, що ці танки, вони мають надзвичайно серйозний потенціал, і для того, щоб його в повній мірі використати на 100% на полі бою ефективно, ось вони і намагаються вкладати більше часу для навчання, відточування майстерності, повторення того, що здавалось би зрозуміло. Ну, мабуть, воно десь виправдано. Можливо, саме тому Сполучені Штати і мають таку потужну базу і таку сильну армію в світі. Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Олександром Мусієнком, головою Центру військово-правових досліджень, про зброю, яку потребує Україна і яку нам надають. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.